ранку телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. В ніч на 14 серпня на вулиці 9 воєнна відбулася сутичка із застосуванням холодної зброї. Один чоловік травмований. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України «Нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження». Місцевий мешканець отримав ножове поранення від невідомого з компанії молодиків, які зі слів свідків намагались чинити крадіжку, обікрасти ще одного клієнта бару, який знаходився у нетверезому стані. Тобто потерпілий вже втрутився у конфлікт між двома групами громадян, в результаті чого отримав ножове поранення у руку, був госпіталізований у непритомному стані, зараз він перебуває у лікарні. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев говорить, що зараз поранений чоловік у відділенні реанімації. 27-річний пацієнт доставлено у приймальне відділення 3-ї міської лікарні з обильною кровотечею та ножовим пораненням в підпаховій області. Тот час кровотеча була зупинена завдяки праці фахівців та проведено операцію по ушиванню судів та нервових тканин, тому що це була травма нервова судинного пучка. Зараз пацієнт знаходиться у стабільно важкому стані. Слідчі дії тривають. Правоохоронці розшукують нападників, що зникли з місця події, та допитують свідків. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора відбулася прес-конференція за участі голови зоозахисної організації «Фенікс» Олени Бардан та директора онлайн-платформи Animal ID Info Віктором Копачем. Спікери розповіли про результати підрахунку собак у Миколаєві. У цьому році у місті нарахували 4503 безпритульні собаки. У порівнянні з минулим роком 4899 кількість тварин знизилася на 396 особин. З листопада місяця, умовно кажучи, почався карантин у зв'язку із чумою м'ясоїдних. І сталося це практично півроку тому. Навіть більше. Через це не було як такої повальної стерилізації. Безумовно, через відсутність повальної стерилізації тварини почали плодитися активно. Відповідно до цього великого стрибка, великої зміни чисельності ми не спостерігаємо. Також, можливо, це пов'язано не тільки з відсутністю стерилізації, а й з відсутністю як такої програми, яка повинна бути на підприємстві «Центр захисту тварин». Наше підприємство діє зараз згідно зі статутними і своїми якимись правилами. Але програми, за якою вони б вирішували це питання, немає. І все ніяк вона не прийметься. Нагадаємо, протягом 3 днів з 8 до 10 серпня у Миколаєві відбувався підрахунок безпритульних собак. Волонтери поділили місто на сектори, використовували спеціальну мобільну систему. Як це відбувалося, за допомогою відеозв'язку розповів Віктор Копач. 3 дні рахували волонтери, які могли зайти, обрати собі сектор, вибрати сектор, той, що ближче до них, той, що вони знають, стягнути мобільний додаток, їм приходив зразу логін-пароль. В 7-й годині підрахунок відкривався, мобільний додаток ставав активний, і в 9-й годині підрахунок закривався, всього 2 години. По методиці, і мобільний додаток вже ви просто не могли нічого додати. Зразу автоматично всі дані передавалися на сервер, і їх вже автоматично оброблялися, і далі стандартно. От ви бачите зараз, яка картина є в місті Миколаєві на 2018 рік. Це є 4503 собаки в момент підрахунку на вулицях міста. Процент стерилізації майже там 15, і потенційно власницькі ми бачимо, це є майже 13%. Ми зараз детальніше в порівнянні побачимо, бо тут є так само стан тварин, це є стать тварин. І якщо є якісь там захворювання. За результатами підрахунку, 98,1% собак у місті здорові. Також 94,1% мають ідеальну масу тіла. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:00. А зараз на вас чекає Інна Савіцька та команда «Нового дня». Не примикайтесь.